Доброго дня, шановні українські аграрії. Давайте повангуємо. Що в наступному році буде в ціні? Давайте так, трошечки. Ріпак буде в ціні однозначно, тому що ріпаку немає, ріпаки слабі, у кого вони навіть є, вони дуже погані по великому рахунку, і великих результатів там чекати точно вже не вартує. По пшениці теж ситуація така, чесно, на даний момент незрозуміла. Західна Україна стояла, тому що не могла сіяти. Чого не могла сіяти? Тому що дощі йшли, вони не могли сіяти. Якби теж будуть посіви пізні, що вони там будуть мати, якщо все складеться. Ну, в принципі, у них там хороша врожайність, я думаю, там щороку. У нас дуже багато хто не відсіявся вчасно, ми теж зараз завершуємо посів. Якби не вчасно, зрозуміло, що потенціал врожайності буде нижчий. Не буде там 7+, буде, дасть Бог, 6+. Тобто, на що я розраховую. Тобто, потенційно ціна на пшеницю повинна зберегтися. Далі. На соняшник. Всі бачать, що зараз ціна на соняшник росте. Наступного року вангую, що буде як ото в цьому році з соєю. Побіжуть усі на соняшник, як дурні, вибачте за слово. Кукуруза. Кукуруза росте в ціні, значить холдинги теж будуть сіяти більше кукурудзи. І багато хто попреться на кукурудзу. Це, ну, гарантовано. У нас же стадний такий інстинкт, знаєте. От воно там дало гарбузи. Гарбузи в цьому році вже почали історія така, що ринок починає насичуватися, розумієте? Нема там великого дефіциту в насінні. Уже, як кажуть, то за 90-100 гривень, тепер вже ходять по селу там 60-80. Ну, 80 дуже класне повинно бути, ідеальне. Тобто і тут ціна падає. Якщо хтось дуже вирішив там перти в якусь одну культуру, три рази подумайте. По сої, я думаю, так як її ринок наситився, наступного року там якісь, напевне, зменшення площ буде, тому що збільшення, наприклад, буде сонячника і кукурузи буде за рахунок площ сої. Зрозуміло, тут така історія, що по-любому зменшиться у нас соя. Але і так, я думаю, перехідні залишки, то по-любому там великої теж, напевне, ціни не буде. Можливо, якийсь катаклізм, якщо мало посіють і посуха, то буде ай-яй-яй. Так що, такі в мене прогнози маленькі. Можливо, я не правий, як завжди. Але іноді вони і справджуються, коли казав, що ріпак буде ціна на вам. Мало посіли в цьому році, я бачив цифру мільйон, із мільйона теж, там, я думаю, 1100 відвалиться, здохне, передискує наступного року. І теж буде ціна. Тобто ціна є там, де є дефіцит. Якщо ви бачите в цьому році, що ціна там, наприклад, на кукурузу пішла вверх, це не факт, що наступного року вона буде в ціні, ви зрозумієте. І так само соняшника. Знову напруть соняшника, понасівають, і ще буде врожай. Так що тримайтеся, колеги, запрошуємо вас на агросупровід, тому що ми з вами зможемо змоделювати, що нормально, що ненормально, як для вашого господарства, щоб ви були успішні разом з нами. Ви успішні, ми успішні. Тримайтеся, успіхів вам!